Я рада, що сьогодні ми тут прийшли до музею Пирогова з моїм чоловіком, з нашими друзями. І ми тут, тому що це є можливість віддати данину нашим традиціям, які святкуються в особливих різних варіаціях у всіх регіонах України. Щедрий, місто ти докати, добрим людям, добрим словом, серцем привітати. Стали в парі, стрілочки сестриці, вище чарі, повні чарі, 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 вниці. Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір!